МНС Брестської області і колеги з Польщі зустрілися на семінари навчання у місті над Богом. Удільники обміркували сумісну роботу у рамках програми трансгранічного співпрацівництва «Польща-Білорусь-Україна». У Брестках обласного управління Міністерства по надзвичайних ситуаціях з польськими і українськими колегами уже на протягу 6 років партнерські відносини. Сумісно вони вже реалізували 5 проєктів міжнародної технічної допомоги з загальним бюджетом біля 2 мільйонів євро. Сьогодні колеги з Польщі приїхали у Брест, щоб обміркувати далі співпрацівництво. А свідченням їх твердих намірів продовження партнерських відносин став традиційний ритуал – посадка іменного дерева на алеї сябровства, що знаходиться на території Міжнародного волонтерського центру юних врятувальників і пожарних. Вот уже в этом году закупаются два автомобиля пожарных, аварийно-спасательных, которые будут направлены в Каменецкий и Брестский гарнизоны нашей службы. И в следующем году еще будет тоже два автомобиля закуплено. Будем довольны, потому что наш спасатель сегодня, в принципе, достаточно хорошо экипирован. І нет тих больших переживань, коли він працює в непригодній для дихання среді і другої складної обстановки, він захищений. У нас рівніш виконує різного роду. Може, у рамках сумісного проєкту ми і не побудували у себе такий ж центр, але ми закупаємо шмат різного обсталювання і пожарних автомобілів для наших співпрацівників. Менавіта таким чином і відбувається реалізація міжнародного проєкту у нас. Велика увага у рамках реалізації програми надається праці з дітьми і молоддю, популяризації серед тих професій врятувальника пожарного. На гэта і накіравана черговий трансгранічний проект «Молодь по межі разом за безпеку». Проводятся и конкурсы спасателей глазами детей, международные, которые уже 4 года являются, и проводятся международные пленэры по основам безопасности жизнедеятельности, которые, кстати, прошли летом прошлого года на территории и Польши, и Украины, и у нас на Белом озере. Хотелось бы еще отметить, что на территории трех стран, вот приграничья, создаются исторические композиции, посвященные развитию пожарной службы на вот этих территориях. Ну и все-таки самое основное – это профилактика. Профилактика в том понимании, чтобы каждый человек понимал, что его безопасность именно в первую очередь зависит от него. Сумісне навчання врятувальників у Бресті будуть довжитися на протягу нескольких днів, а у хуткім часі у рамках програми трансгранічного співпрацівництва «Польща-Білорусь-Україна» реалізують ще один проєкт. Буде реконструюваний будинок Брестського обласного навчального центру МНС зі спортивною базою. Катерина Страха, Олександр Сівіцький, обласні новини, Брест.